є те, що Гусар описує на прикладі нашої спрямованості на будь-що в переживанні будь-чого. Так? Коли я дивлюся на щось, я спрямований на те, що я бачу. Коли я щось чую, я спрямований на те, що я чую. Коли я щось пригадую, я спрямований на те, що я пригадую. Коли я щось очікую, я спрямований на те, що я очікую. Коли я щось бажаю, прагну чогось, то я спрямований на предмет свого прагнення. Отже, весь цей розмаїтий світ змістів, байдуже, чи то чуттєвих, чи то ідеальних, даний мені через якісь специфічні форми спрямованості, які Гусар називає інтенцією. Інтенція нашого погляду, інтенція нашого слуху тощо. Якщо зосередитися, якщо пильно вдивлятися і вслухатися в те, що тут відбувається, то раптом можна вгледіти форму власного погляду і почути форму власного слуху.